Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головне. Що сьогодні вимагали зоозахисники від міської влади, розкажуть наші журналісти. «Долаючи темряву» – таку назву отримала фотовиставка, на світлинах якої зображені люди з діагнозом гепатит С, а також ті, хто допомагає їм з ним боротися. Про ці та інші події більш докладно. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич підписав рішення про відсторонення Олександра Репіна з посади заступника директора департаменту житлово-комунального господарства. Депутати запропонували меру поставити свій підпис до закриття сесії. В каком статусе на сегодняшний день находится господин Репин? Уволен ли он с занимаемой должности или продолжает исполнять свои обязанности? Для того, чтобы его уволить, нужно провести ряд процедур, в том числе работу тимчасово контрольной комиссии, яка была створена на цій сесії. Треба провести роботу, треба провести, зробити висновки і на базі цих висновків можна буде прийняти будь-які рішення. В будь-якому іншому разі це рішення буде незаконним. Після такої заяви мера депутати попросили перерву, щоб голови фракцій та комісія з питань гласності провели спільну нараду. Її результатом стали 6 проєктів рішень, де конкурс на управляючу компанію було названо незаконним. Крім того, депутати поставили вимогу звільнити Олександра Репіна. Я не можу вам сказати, який час мені потрібен, щоб звільнити того чи іншого працівника органів місцевого самоврядування, директорів КП і так далі. Все це повинно йти за процедурою. Створені тимчасові контрольні комісії. За результатами роботи цих контрольних комісій потрібно мені отримати інформацію. За результатами звернення до правоохоронних органів мені потрібно отримати інформацію. І на базі цієї інформації прийняти свої рішення. На сесії було прийнято рішення створити цю робочу групу. Рішення сесії підписано чи ні? Я очікую закриття сесії і підпишу всі ці рішення. Я зобов'язуюсь не ветувати жодного з цих рішень. Олександр Федорович, тут не то, що день, кожна секунда на счету. Якщо ви пам'ятаєте, то після того, як був піднятий цей питання на сесії, профільний чиновник господин Репін поехал к себе на работу, забаррикадировался там. Что он делал с документами, неизвестно. А уже прошло 2 дня. Тогда, учитывая ваше доверие юридическому департаменту, я прошу... Дайте мне, будь ласка, проект решения, про який каже Игорь Сергеевич, я его зараз тут подпишу. Проект решения СГС 083 про ситуацию, що склалася в зв'язку з проведенням конкурсу з призначення управителя багатоквартирних будинків міста Миколая та про відсторонення від виконання посадових обов'язків заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради, начальника управління житлово-комунального господарства. Коштів, які може статися унаслідок неголосування земельних питань. Підписав. Олександра Репіна тимчасово відсторонено з займаної посади. З 18 липня він перебуває у відпустці. Олена Міщенко, Олександр Попов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві 63 учасникам АТО виділили земельні ділянки. За це рішення сьогодні з другої спроби проголосували депутати на другому пленарному засіданні чергової сесії Миколаївської міської ради. Перед голосуванням до депутатів звернувся голова Асоціації ветеранів Афганістану і воїнів АТО. Хотіли би виразити побажання. Коли в 2014 році була комісія спільна по контролю за виділених земельних ділянок для учасників АТО. Ми хотіли, щоб ця комісія знову відновила свою діяльність, а також, щоб в цю комісію були введені представники асоціацій ветеранів Афганістану і АТО. Також, щоб були введені представники військових частин, шпиталю, тобто організацій, які будуть направляти наших воїнів, правильно оформлювати документи. Земельних ділянок щоденно не з'являється більше. Тому насправді кількість земельних ділянок обмежена. Ми також розглядаємо можливість щодо процедури фінансової компенсації
цих земельних ділянок, аби люди розуміли, що вони ніколи вже нам не отримують цих ділянок, бо вони не з'являться. Проте, згідно нормативно-грошової оцінки цих земельних ділянок, мали можливість отримати кошти. Ці 63 ділянки депутати намагались проголосувати ще у вівторок. Згрупували їх у пакет. Таким же пакетом голосували і на другому пленарному засіданні. Рішення підтримало 36 депутатів. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Зоозахисники знову прийшли до будівлі Миколаївського міськвиконкому. Мітингу не було, але на друге пленарне засідання зооактивісти потрапили. Чого вимагали цього разу? Представники громадських організацій сиділи в кутку сесійного залу, без плакатів і вигуків. У засідання сесії ніяк не втручались. У перерві поспілкувались з зоозахисниками. Не вирішується ця проблема путем убивання, зжигання живьом. Не вирішується ця проблема шляхом вбивства, спалювання живцем собак. Почнемо з того, що потрібно, по-перше, зробити жорсткими вимоги з утримання тварин і притягувати до відповідальності тих господарів, які цих тварин викидають на вулиці. Це перше. Друге, цих тварин потрібно з вулиці прибрати, стерилізувати, організувати якісь притулки для цих тварин, де люди будуть приходити і забирати собак. Не можна просто взяти і спалити беззахисних тварин. Зрозумійте, ми йдемо до цивілізованого Європи, так сказати. Ми всі про це говоримо. Але це жахливо Європі це уявити, щоб спалювати 150 живцем собак. Уже, в принципі, проголосован вот этот проект рішення. Вже, в принципі, проголосовано цей проект рішення. Нашому шанованому Олександру Федоровичу залишилось його підписати. І ми вважаємо, що він повинен це зробити. Більше того, якщо він цього не зробить, то він виступає в протиріччя з пунктом 4 цього рішення, тому що процесуально, за процедурою, створиться контрольна комісія і буде розслідуватися дії чи бездіяльність тієї чи іншої посадової особи, то ця особа на термін роботи цієї комісії зобов'язана бути відсторонена. Нагадаємо, що 18 липня під час першого пленарного засідання сесії міської ради було розглянуто питання відсторонення Олександра Голобродського з посади директора комунального підприємства «Центр захисту тварин». Зоозахисники влаштували сутичку в холі перед сесійним залом. Завтра всією Україною відбудуться мітинги на захист безпритульних собак. Олена Міщенко, Олександр Попов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Депутатська робоча група вирішуватиме доцільність встановлення дренажної системи у селищі Горького, будівництво якої з ініціативи частини місцевих жителів тимчасово припинили. На сесії Миколаївської міської ради до депутатів звернувся голова селищної ради Василь Предвичний з проханням припинити будівництво дренажної системи на двох вулицях населеного пункту Буревісників та Соколиною. У 2017 році в грудні по вулиці Буревісників була прокладена дренажна система. Вся вулиця була засипана глиною. І обіцяли із настанням тепла привезти до ладу вулицю. Але наразі по дорозі не пройти, не проїхати. Через те, що глина просіла в дренажну яму, колодязі вищі рівня дренажного покриття. Дві особи від фракції для створення робочої групи щодо ситуації, яка склалась в посьотку Горького, в мікрорайоні Горького, в результаті проведення робіт по водовідведенню. Дякую. Ще в 2012 році розробили проєкт дренажної системи для цього селища. На той час, за словами місцевих жителів, через високий рівень підземних вод на вулицях, в підвалах, на подвір'ях були потопи. Першу вулицю облаштували дренажною системою в минулому році. Цьогоріч поновили роботи на вулиці Буревісників, але закінчити їх не встигли. Чи будуть продовжувати роботи, вирішуватиме депутатська робоча група. Липня о 14:27 на автодорозі Ульянівка-Миколаїв поблизу поворота на село Кандибине Новоодеського району сталося зіткнення мікроавтобусу Mercedes-Benz Sprinter та вантажівки МАН. Є постраждалі. У дорожньо-транспортній пригоді тяжкі травми отримав 29-річний водій мікроавтобусу. Швидка доставила постраждалого до Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. Ввечері, десь о 15-й годині, карета бригади швидкої медичної допомоги до нас доставила постраждалого. Зі слов бригади, це стався дорожньо-транспортний випадок, при якому водій мікробаса отримав травми, які були поводом для госпіталізації в стаціонар. На час потрапляння до нас
було діагностовано декілька переломів скелетної травми нижньої та верхньої кінцівки. Хворий був в важкому стані, нестабільний, тому він з приймального відділення був піднятий до реанімаційного відділення, до палати інтенсивного лікування, де була призначена відповідна терапія, і на сьогоднішній день хворий жив, він стабілізований. По кінцевій стабілізації стану його буде проведено хірургічне втручання по стабілізації перелому зламів кінцівок. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Правоохоронці з'ясовують усі обставини справи. Правоохоронцями розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає від накладення штрафу до обмеження волі сроком до 3 років. Наразі проводиться перевірка, встановлюються всі обставини події. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні зранку до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку за адресою Залізнодорожнє селище, що у Заводському районі. На місце виїхали відділення 2-го та 3-го державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. По прибуттю було встановлено, що горить неексплуатуєма будівля на площі 100 метрів квадратних. Поряд із будинком, в якому сталася пожежа, розташовані приватні будинки та декілька багатоповерхівок. Розповсюдження вогню на них не допустили. На гасіння пожежі було подано 3 стволи СПРК. Причина пожежі встановлюється. До пожежі залучалися 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Об 11:40 пожежу локалізували. О 11:52 ліквідували на площі 100 квадратних метрів. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві нагородили чоловіка, який на воді врятував хлопчика. Подяки та подарунки вручало керівництво підприємства, на якому працює рятівник, та співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. До цього колективу хочу вам подякувати за ваш героїчний вчинок, за врятоване дитяче життя і Сергій Леонідович. Якщо б побільше було таких чоловіків, які наважуються на такі вчинки, то більше таких новин гарних, цікавих і позитивних висвітлювалося службу порятунку. І щиро ваше серце, прийміть від нас подяку. Одна з жінок почала кричати, що хлопчика зносить на матраці просто у море. Миттєво спрацювала якась реакція. Просто кинувся у воду, потім його б ще далі занесло. Доплив, ухопив за матрац. Одне прохання лише було, щоб тільки з матрацу не стрибав, оскільки потопаючого важче рятувати, ніж людину на матраці. Потім курсували до берега. Витягнув на берег. Дитина, звісно, сильно злякалась. Головне батьків попереджувати. Якщо ви приїхали з дитиною, за нею треба хоча б наглядати. Не вміє плавати, так нічого її на матрац садити. Навіть на цих матрацах написано, що вони мають властивість упливати. Ось так і вийшло цього разу. На матрасах написано, що матраси мають свойство упливати. У Миколаївському палаці культури та мистецтв відбулося відкриття фотовиставки «Долаючи темряву». На світлинах зображені люди з діагнозом гепатит С, а також ті, хто допомагає їм з ним боротися. В експозиції представлено 60 фоторобіт, здебільшого на них зображені 9 героїв, яких фотографували упродовж курсу лікування. Різні локації, різні ситуації. Під кожною світлиною написано, що саме на ній відбувається. Фотограф Олександр Гляділов супроводжував цих пацієнтів упродовж півроку.
Не дивлячись на те, що я багато років цим займаюся, я нескінченно вдячний сміливості, відкритості та гідності людей, які дозволяють сфотографувати себе, щоб це побачили інші. Поставте себе на їх місце, і ви зрозумієте, що це не просто слова. Не кожен з нас, навіть стоячих тут, готовий на таке. Фотопроєкт «Долаючи темряву» організувала міжнародна гуманітарна організація «Лікарі без кордонів». Основна мета – привернути увагу громадськості до проблем людей з діагнозом гепатит С. Нашій організації є два загальних принципи. Перший – це надання медичної допомоги населенню. Другий – це підняття на публіку проблем, свідками яких ми стаємо. Ми проводимо багато проєктів, які пов'язані з лікуванням гепатиту С, туберкульозу, малярії. Ми застосовуємо стратегії комунікації та адвокації для цього. Ми співпрацюємо з медіа, і наш принцип – привернення уваги до проблем населення серед громадськості. Виставку приурочили до Дня боротьби з гепатитом С. Відомо, що в Україні з цим діагнозом живе близько 5% населення. На Миколаївщині з цією хворобою борються спільними зусиллями. Коли поступила пропозиція пролікувати 1000 пацієнтів у Миколаївській області, це цільова група населення, де, яка є найбільшим таким фактором розповсюдження гепатиту С, ми з радістю відгукнулись. Наші лікарі пройшли ряд тренінгів, навчання. Фотопроєкт «Долаючи темряву» миколаївці та гості міста зможуть побачити до 22 липня. Безкоштовно. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Підсумували попередній сезон та озвучили плани на майбутнє. У концерт-холі «Юність» відбулася традиційна зустріч футбольного клубу «Миколаїв» з вболівальниками. У сезоні, що минув, корабели посіли 10-ту позицію. Головний тренер команди Руслан Забранський каже, могли фінішувати краще, але команді не вистачило кадрового потенціалу, через що втрачалися очки. Вторим кругом доволений. Другим колом задоволений, тому що ми йшли у першій трійці за набраними очками по другому якби півріччю чемпіонату. Так, наприкінці трохи нам не вистачило рівноцінної заміни, тому що ті 11 чоловік, які тягнули весь чемпіонат, десь наприкінці втомилися. Потрібні були заміни, а їх рівноцінних не було. Тому десь ми в кінці трохи не дограли. Вдома з Балканами треба було вигравати, та й у Краматорську, в принципі, можна було поборотися. Попечителя клубу Сергія Кантора на зустрічі не було. Задачі на наступний сезон він озвучив у відеозверненні до вболівальників. Перед головним тренером я поставив задачу. Ми в цьому сезоні повинні мати не нижче 5-го місця, ось. П'яте, у гіршому випадку, не нижче 6-го. Інакше ця ідея, яка взагалі-то зараз реалізовується, і ті ресурси, які, так скажемо, необхідні для цього, і я займаюся цими ресурсами, тоді це все – виконаний час і виконані гроші. У мене не залишається вибору. Задача є задача. У принципі, на сьогоднішній момент, якби на нашу тренерську думку, команда, яка зараз знаходиться на сцені, вона сильніша, ніж та, що була навесні. А навесні, у весінній період, ми набрали очок, увійшли до трійки команд найкращих команд чемпіонату саме по весінньому періоду. Йшли якби на першому, потім перемістилися на друге, по кінцівці на третє. Тому я вважаю, що ця команда при цьому підборі футболістів реально може це зробити. Цього міжсезоння склад команди змінився. Команду поповнили 10 нових футболістів. Новачкам вручили футболки та представили вболівальникам. У другої команди МФК «Миколаїв» задачі на сезон дещо інші. Перш за все, цілі і задачі у другої команди – це виховання і підготовка резервів для першої команди. Надання ігрового часу футболістам першої команди, які після травми, дискваліфікації мають мало ігрового часу. Тому ці цілі ми досягаємо. Сезон 2018-2019 розпочнеться для команди Руслана Забранського 21 липня. На центральному міському стадіоні корабели прийматимуть київську «Оболонь-Бровар». Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами, до наступної зустрічі.